Сергій Пантюк народився в селі Сокілець Дунаєвецького району Хмельницької області. Після закінчення Кам'янець-Подільського педагогічного інституту звив своє літературне гніздо в Києві. На сьогодні його творчий доробок складає 12 поетичних книжок і 4 збірки прози. Так якось вийшло, що у мене такий тур почався, ну, сьогодні тут, і завтра це буде Кам'янець, післязавтра це будуть Дунаївці, а ще післязавтра я поїду в рідне село Сокілець. От там, звичайно, зустрічі такої робити не буду, просто прийду в школу, от вони вже замовили книжку, передам їм, це вже добра традиція в Сокілецьку школу дарувати книжки. На зустрічах з літераторами і читачами Сергій Пантюк презентує свою нову книгу «Вінчі та Едісон». Як каже сам автор, це науково-фантастична повість для дітей і дорослих. Я тут спробував змоделювати майбутнє України. Без слова «Україна», да? Тобто без, ну, от всім зрозуміло, що це Україна. Окрім літератури, Сергій Пантюк займається волонтерською діяльністю. 70% від реалізації своїх книг він віддає на допомогу нужденним донеччанам. Ці кошти йдуть на оплату лікування, на закупівлю товарів і речей, які вкрай необхідні людям, що проживають на постраждалих від війни землях Донбасу.